Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії. Для вас працюють ведуча Анастасія Чичко і сурдоперекладач Надія Коцовська. І у цьому випуску дивіться про таке. Близько сотні людей вийшли на протест до Тернопільського господарського суду, де відбулося засідання щодо забудови дачних ділянок товариства «Ювілейний». У Теребовлі завершили будівництво 3 казарм для військовослужбовців вартістю 48 мільйонів гривень. 5 тернополян долучилися до благодійної акції «Донор – це ти» і здали кров обласному центрі служби крові. «Фокстер і Макс» – український фантастичний фільм з тернопільськими акторами у головних ролях. Сьогодні виходить у прокат по всій Україні. Судове засідання у господарському суді Тернополя щодо забудови дачних ділянок товариства «Ювілейний» перенесли на 15 годину 24 жовтня. Таке рішення оголосила суддя Надія Бурда. До справи долучили нові документи зі сторони позивача і відповідача. І для того, щоб обидві сторони мали час із ними ознайомитися, слухання перенесли, повідомила голова товариства «Ювілейний» Олена Любовецька. За її словами, дачники виступали проти рішення міської ради забрати їхні ділянки і на цій території збудувати 2 житлові будинки і парк. Подробиці дізнавалася Світлана Лазорик. Ми знаходимося біля господарського суду. Ви бачите, за моєю спиною зібралися дачники, які прийшли сьогодні відстоювати свої інтереси в суді. Буквально за кілька хвилин розпочнеться судове слухання. Біля входу сотня людей. Дачниця Марія Нежива каже, що виходить на протест втретє. Працювали діди, батьки, діди і діти, і всі працювали на тих дачах. А зараз вони хочуть забрати за дурно. Ніби за дурно, бо бачите, зато ми вийшли сюди. Підготовче судове засідання розпочалося о 12-й годині. Суддя Надія Бурда роз'яснила присутнім їхні права. Маєте право відмовитись від позову, подавати додаткові докази у встановленому законом порядку, декларувати всі ті витрати, які ви несете у зв'язку із поданою позовною заявою і розгляданою справою. Під час підготовчого слухання сторони позивача і відповідача подали клопотання про долучення до справи нових документів. Є клопотання про приєднання до матеріалів справи відзив на позов і доданих до нього документів, врахувавши, що пропуск терміну подання його відбувся з незалежних від представника відповідачів обставин. Представник позивача Павло Варода подав клопотання про перенесення судового слухання для ознайомлення з новими документами. Суддя його задовольнила. Представник відповідача Віталій Гірняк від коментарів відмовився. Немає в мене коментарів до цих. Представник позивача Павло Варода сьогоднішнє підготовче слухання прокоментував так. Суд приєднав докази з боку садівничого товариства, що з ними за період часу з 2012 року по 2019 рік, це останні роки, сплачувався земельний податок в відповідних сумах. Це підтвердила податкова служба. А відтак ми вважаємо, що садівниче товариство виконало вимоги попередньої ухвали суду та подало усі докази, які в них наявні щодо права користування земельною ділянкою, яка на випадку у них вже проводить користування не один рік. Товариство «Ювілейний» займає 15 гектарів між вулицями Київської та Тернавського в Тернополі. На цій території є 230 дач. Тернопільська міськрада запропонувала садоводам землю у селі Малашівці Зборівського району. Люди відмовляються переїздити, каже голова товариства «Ювілейний» Олена Любовецька. Тому дачники вже провели 2 акції проти забудови. Також вони взяли участь у громадських слуханнях 10 вересня в Українському домі в Тернополі. Рішення про те, що дачники мають звільнити ділянки до 9 вересня, прийняли 30 липня на виконкомі міськради. На час судових розглядів його призупинили. Дачні ділянки для залізничників Тернопільський райвиконком виділив у 1967 році. У 2004 році господарський суд визнав садівниче товариство «Ювілейний» постійним користувачем цих земельних ділянок. Світлана Лазорик, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. 16 серпня 2019 року господарський суд області ухвалив заборонити Тернопільській міській раді і виконавчому комітету Тернопільської міської ради чинити будь-які дії щодо цієї земельної ділянки.
Тернопільський міськрайонний суд на 2 місяці продовжив термін запобіжного заходу для обвинувачених у вбивстві 20-річного тернополянина Віталія Гнатишина. Таке рішення оголосив суддя Юрій Дзюбановський. Згідно із ним, Сергій Терендех і надалі перебуватиме під вартою у Чортківському слідчому ізоляторі, Володимир Біляшевич під цілодобовим домашнім арештом. Більше про розгляд справи у сюжеті нашої кореспондентки Любові Гадомської. Обвинуваченого Сергія Терендеха на засідання суду не привезли. Суддя Юрій Дзюбановський зачитав клопотання підсудного та довідку від лікаря медчастини Чортківського слідчого ізолятора, у якій йшлося про погіршення стану здоров'я обвинуваченого. З ним спілкувалися через відеозв'язок. Сьогодні мали допитати обох обвинувачених, однак цього не відбулося. Юрій Демкович, один із адвокатів Сергія Терендеха, попросив відкласти допит і дати йому можливість поспілкуватися з підзахисним. Оскільки в мене виникають протиріччя в правильності проведення мого захисту із саме підсудним, і скоріше всього виникають підстави для відмови від укладеного договору про надання правової допомоги. Клопотання про відкладення розгляду справи підтримав і захисник Володимира Біляшевича Максим Майка. Захисник батьків загиблого Павло Варода наполягав на проведенні допиту обвинувачених. Сторона захисту не зазначила жодних із підстав, передбачених статті 322 КПК України, які служать підставою суду для відкладення судового розгляду цього провадження. Неодноразово сторона захисту зловживає своїми процесуальними правами. Неодноразово сторона захисту лише не з'являлася з того засідання, що були підставою, що було підставою для відкладення судового розгляду цього кримінального провадження. Тому сторона потерпілого категорично заперечує проти відкладення судового розгляду. Суд також продовжив на 2 місяці перебування під вартою у Чортківському СІЗО Сергія Терендеха. Володимир Біляшевич і далі перебуватиме під цілодобовим домашнім арештом. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, Віталія Гнатишина побили торік в ніч на 30 червня біля нічного клубу «Алюр» в Тернополі. Поліція затримала 2 підозрюваних у скоєнні злочину – 24-річного Сергія Терендеха і 25-річного Володимира Біляшевича. Сергію Терендеху інкримінують 2 статті Кримінального кодексу України – це хуліганство скоєне групою осіб та умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. Володимира Біляшевича інкримінують 3 статті – погроза вбивством, хуліганство із застосуванням вогнепальної зброї і носіння вогнепальної зброї без передбаченого законодавством дозволу. Попереднє судове засідання відбулося 2 вересня. Тоді один із захисників обвинуваченого Сергія Терендеха, Юрій Демкович, подав клопотання щодо проведення повторних експертиз. У Теребовлі завершили будівництво 3 казарм для військовослужбовців. На їхнє зведення та облаштування із держбюджету витратили майже 48 мільйонів гривень. Про це повідомив начальник квартирно-експлуатаційного відділу Тернополя Валерій Маланчук. Заселити військових у гуртожитки мають після їхнього повернення з операції об'єднаних сил. Які умови в казармах і скільки людей може проживати в гуртожитках, дізнавалася наша знімальна група. Ми знаходимося у Теребовлі на вулиці Січових Стрільців. Тут на території військової частини А3215 вже завершили будівництво та облаштування 3 казарм для військовослужбовців. За проектом Міністерства оборони у кожній з них може розміститися 125 людей. Будували та облаштовували 3 казарми рік і 7 місяців, розповів бригадир будівельної компанії Олександр Думанський. Він завів нас в один із гуртожитків. Система блочна, 2 кімнати направо, наліво, по 5 чоловік. Це кімната для військовослужбовців. Кімната для особового складу на 5 чоловік. Кожному є по шкафчику для одягу, шкафчик для особових речей, стіл і 5 крісел. На один блок у казармі – 1 душова кабіна. У ній 2 бойлери об'ємом 100 літрів, 2 умивальники, 2 дзеркала та сушарка для рушників. Також у блоці – туалет. Також тут є електросушилка, полотенце, умивальник, дзеркало, і туалетні бачки. На кожному поверсі 1 кухня для особового складу. Вона передбачена для 15 людей. Також на поверсі є кімната для прання, де до кінця тижня мають обладнати 4 пральних машинки, кімната для сушіння та пресування одягу. За словами бригадира Олександра Думанського, в кожній кімнаті, кухні та інших приміщеннях казарми встановили спеціальну систему оповіщення. К
Кожна кімната обладнана пожежною системою. Є громкоговоряща зв'язь, яка сповіщає особовий склад про пожежу, про евакуацію, куди евакуатися, які двері, куди виходити. Опалюватимуть казарми в зимовий період власною котельнею, яка знаходиться на території військової частини. У ній встановили три нових твердопаливних котли. Працюють на вугіллі, дровах і брикет торф'яний. Принцип роботи – закидається тверде паливо, закривається задвижка і відкривається, включається автомат. Автомат настроєний на дану температуру до 100 градусів. Виставляється відповідна температура і при досягненні температури відповідної котел автоматично відключається. Коли мають заселити військовослужбовців у казарми, розповів пресофіцер військової частини А-32-15 Юрій Кульпа. Відомо, що казарми вже здаються в експлуатацію, помаленьку вони перейдуть на баланс військової частини. Як тільки особовий склад повернеться з району проведення операції об'єднаних сил, ми одразу ж їх раду зустрінемо і запросимо до проживання у нових помешканнях. Начальник квартирно-експлуатаційного відділу Тернополя Валерій Маланчук розповів, в Україні з 2017 року будують 184 таких казарми для військовослужбовців контрактної служби. На Тернопільщині їх буде 9. Тернопіль, значить, збудовано вже 2 казарми місто Броди, на виході 2 казарми Теребовля, 3 казарми Теребовля, Чертківський гарнізон 2 казарми в листопаді місті здачі і розпочато будівництво в Тернополі 2 казарм. В середньому одна казарма плюс-мінус обходиться з порядка 16 мільйонів. Тобто це від початку будівництва і під ключ з меблями, з обладнанням, з усім. Замовником будівництва виступає Західне територіальне квартирне управління міста Львів. Це будівництво казарм. Будівництво, реконструкція мереж, які підходять до цих казарм, це наша відповідальність. При готовності об'єкта Західне ТРКО передає нам на баланс цю будівлю, і ми вже на відповідальне зберігання та утримання передаємо командиру частини. Тобто командир частини вже буде повним господарем цих казарм і буде вирішувати, хто там де проживати. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. 5 осіб сьогодні здали кров у Тернопільському обласному центрі служби крові під час благодійної акції «Донор – це ти». Про це розповів координатор акції Олег Рушицький. За його словами, акція розпочалася 17 вересня. За цей час уже здали кров 35 осіб. Тернополянка Павлина Середа здає кров 5-й раз. Жінка розповідає, чому вирішила стати донором. Часто бачу в соціальних мережах повідомлення, що потребують діти, багато дітей і людей крові, тому час від часу приходжу по можливості і здаю кров. Потрібно не боятися, просто перед процедурою необхідно поснідати, і це нічого болючого немає, все добре. Перед тим, як взяти кров у студента Тараса Мартинєва, йому вимірюють тиск та рівень гемоглобіну, аби переконатися, що усе в нормі, розповідає лікарка Наталія Скочеляс. Буде уточнена група і резус. Будь-який час вільний від роботи, ви можете підійти і свої аналізи забрати. Зараз йдете прямо по коридору, з лівої сторони буфет, п'яти чай, а далі вам скажуть, куди йти. Все по ходу. Усі показники у нормі. Донорові дають солодкий чай і печиво. Такий сніданок обов'язковий, каже Наталія Скочеляс. Для того, щоб стати учасником благодійної акції, потрібно здати кров у Тернопільському обласному центрі служби крові, зробити селфі та протягом місяця виставити свої фотографії у соцмережі із хештегом «Донор – це ти». Я ще ніколи не здавав крові. І тут виявилася така нагода, я думаю, чому б і ні. Тобто я готовий поділитися своєю кров'ю для того, щоб комусь вона допомогла. Я думав, буде боляче, але я впевнений, що тут нічого такого страшного немає, а якщо ще з думкою про те, що вона комусь допоможе, це навіть приємно. Лікар-терапевт Віра Борейко розповідає, донорів, учасників акції перевіряють на наявність 4 вірусів.
здав нас донор кров. Відповідно, після цього ми цю кров даємо на переробку. Відповідно, відбувається відділення ермаси і плазми. Ермаса в нас зберігається 42 дні, а плазма зберігається рік. Але перед цим ми кожного донора перевіряємо на наявність цих інфекцій. Це є гепатит С, Б, СНІД і сифіліс. Відповідно, якщо немає наявності ніяких інфекцій, ця кров зберігається. У центрі крові бракує донорів із мінусовою групою крові. Щоб здати кров, потрібно 15 хвилин. За один раз відбирають 450 мілілітрів. Медсестра Іванна Ленчук розповідає, яких правил слід дотримуватись учасникам акції. Треба багато рідини пити перед цим. Тобто день до цього не вживати алкоголь, 2 години не курити, якщо людина курить. Після цього також не куриться. Звичайно, що людина повинна себе настроїти, щоб все було в порядку. Бо випадки всякі бувають. Олег Грушицький – координатор акції «Донор – це ти». Чоловік із 19 років, уже 14 разів ставав донором. Каже, акцію ініціювали, аби розвинути культуру донорства у Тернополі. Трохи цей рух популяризувати, щоб це було так, як і в Європі, щоб люди розуміли, що в цьому є потреба і кров здавали регулярно. Благодійна акція «Донор – це ти» триватиме до 30 жовтня, розповів Олег Грушицький. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. У ці хвилини на сцені Тернопільського драмтеатру імені Тараса Шевченка розпочинається вистава «Вечеря із диваком». Її показує Рівненський академічний музично-драматичний театр. Постановка увійшла до програми 5-го дня 17-го всеукраїнського фестивалю «Тернопільські театральні вечори дебют». Зараз у театрі перебуває наша кореспондентка Анжела Шова, яка із нами на зв'язку. Вистава ще не розпочиналася, зараз відбувається представлення фестивального журі, яке очолив народний артист України Федір Стригун. П'єсу написав французький драматург Франсуа Вебер, у ній задіяно 9 акторів. Знаю, що на сцені Рівненського театру вона йде з 2016 року. Сьогодні нам пощастило поспілкуватися з режисером-постановником цієї вистави та акторами, які виконують ролі у цій постановці. Ось що вони розповіли. Головний персонаж цієї комедії – це, перш за все, дивак. Він хороший, розумний, м'який, добрий. І ось наше суспільство іноді сприймає цих людей і кажуть, дурень, не вмію пробиватися в житті. Він такий якийсь, а це насправді дивак. В цій виставі в мене роль людини, яка, безперечно, нікого не любить по-справжньому, окрім себе. Можливо, в силу якоїсь травми дитинства, тобто не здатен проявляти свої почуття належним чином, що виливається в певний комплекс. В даному випадку це комплекс знущання над іншими людьми. Як ви бачите, по-перше, у нас дуже багато картин в виставі. От. І там йде мова про те, що Франсуа Піньйон схожий на дельфіна. І я вирішив з сірників зробити картину, і таке щось в мене вийшло, бачите? Да. А тут ще є ініціали. Ф.П. Франсуа Піньйон. 17-й фестиваль «Тернопільські театральні вечори дебют» стартував у місті 16 вересня. Це всеукраїнський фестиваль молодої режисури, творче змагання професійних театрів з України та з-за кордону. Започаткований 1999 року в Тернополі, організовують його працівники Тернопільського драматичного театру, співорганізатори Міністерства культури і туризму України та управління культури Тернопільської облдержадміністрації, розповів директор Тернопільського драмтеатру Борис Репка. Від сьогодні «Фокстер і Макс» – український сімейний фантастичний фільм – виходить у прокат по всій країні. Вчора у Києві відбувся допрем'єрний показ. Головні ролі зіграли юні актори з Тернополя Богдан Козій та Віталія Турчин. Стрічка стала переможцем 8-го конкурсного відбору кінопроєктів Держкіно. На створення фільму виділили майже 39 мільйонів бюджетних гривень. Наша колега із Києва Вікторія Волик розповість більше про це. За сюжетом, 12-річний школяр Макс тікає з дому і ховається під мостом. Там він знаходить балончик з фарбами і малює графіті собаки. Раптово малюнок оживає та перетворюється у пса-нанороботу з суперможливостями. Разом із собакою Фокстером Макс потрапляє у вир небезпечних подій, завдяки яким він знаходить нових друзів та перше кохання.
Собаку супергероя Фокстера зіграв пес Амадей. Він постійно бере участь у собачих чемпіонатах та має власний канал на YouTube. Собака – це цікавий дуже артист в кадрі. І коли з'являється собака, то всі артисти починають тремтіти, тому що неможливо її переграти. Головних акторів на ролі Макса та Соні обирали з понад 500 претендентів. Їх у фільмі зіграли юні актори з Тернополя – Богдан Козій та Віталія Турчин. Для обох це перша роль у кіно. Ну, було цікаво працювати, як це був мій перший фільм, взагалі запам'яталось все. Подивитися, як це все робиться в реальності. Тут я захоплювався фільмами і до того, але якби завжди було цікаво, що це. Це був мій перший досвід, до того я тільки грала у театральних виставах. Мені, напевно, найбільше запам'яталось зйомки з каскадерами, тому що тоді це було для мене дуже важко. Я пам'ятаю, як ми знімали зйомки там, де головний злодій пригрожує Максу, що хоче викинути мене через кришу. Це були нічні зйомки, 4 година ранку, і мені кажуть, наша Сонечка, вставай, ну, не бійся. Звичайно, була страховка, ну, але психологічно ти розумієш, що це ніч, що ти стоїш над просто прірвою, і це було важко і страшно. Творці фільму заклали у нього важливі ціннісні орієнтири, тому впевнені, що дітям Фокстер і Макс точно сподобається. Вікторія Волик, В'ячеслав Машковський. Новини на Суспільному. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин на телеканалі UA Тернопіль. Дивіться о 20:30 і залишайтеся із нами далі в прямому ефірі «Тема дня».